Всім привіт! Розкажу вам, які душові кабіни ви можете у нас придбати. Ми маємо душові кабіни за стандартними розмірами, а також можемо виготовити за індивідуальними розмірами. Використовується у всіх душових кабінах нержавіюча сталь. Вся фурнітура буде тільки з нержавіючої сталі. Товщина скла 8 мм. Воно може бути графіт, може бути бронза, може бути прозоре, а також може бути нанесене матування. Різні можуть бути механізми відкривання. Розсувний механізм, а також відкривний механізм. Всі душові кабіни комплектуються акриловим порогом для того, щоб вода не виливалася з душової кабіни. Також у відкривних кабінах ми використовуємо ручки і рушник-отримачі. Це досить таки зручно. Всі петлі, які використані у відкривних кабінах, відкриваються під 90 градусів. Це забезпечує вам надійність самої конструкції, також не пошкодить вам ні скло, ні ті предмети, які розташовані біля дверей. Також у душові кабіни ми можемо використати як хромовану поліровану фурнітуру, так і чорну. Якщо вас зацікавила дана інформація, пишіть або телефонуйте нам, ми приїдемо, вимірюємо, змоделюємо саме оптимальний варіант для вас.